І, ну що ж, шановне господарство, застається приблизно 10 хвилин до початку концерту. Покуль, як это називається, покуль все строїться. Музики-то вже відчекалися. Все добре. Зараз, так, 10 хвилин все почнеться. Тому долучайтеся, глядите, насолоджуйтесь. Зараз смещу, так от, як було бачно все. А еще уж такой херню тебе не мало? Нема. Я ж тебе подарил еще одну. Давай. Стой. Копеечную. Ну, я накоштую, 30-35 злотых. О. Так. Господарство, вітаю, хто до нас долучився. Покуль чекаємо. Два раза уже спевал эту песню, но потом родился Бенедикт с этой песней. Прошлый раз просто сам, а другой раз было юбилей, монумент его военных. Давай спевай. Вот тебе есть спевай. С твоим голосом спевай. Так. Будем приглашать. Это Facebook. Я же. Это иди на Facebook, радиораспредел. Порядок. Не худшая. Не, коммутация нормальовая. Ты ж засюди у нас як? Сцена вишей. Да, не так. Так, до нас долучаються люди, гляжу. Вітаю, шановне господарство, вітаю всіх, хто долучився. Путінка вже почнеться концерт. Так що чекаємо. Чекаємо. Нагадую, що сьогодні концерт Олеся Денисова, якого сколько тут прошло часу, его признали экстремистом. Ось и он сам уже ходит тут. Все готовятся. Сегодня будет и Денисов, гурт полторы человека. Ой, зараз я уже не памятаю, что там, не могу я поглядеть у нашу афишу. Ваня. Я спросил замутировать. Я не услышал. Я просил после саундчека сказал замутировать банджо металла, потому что я не могу выключить. И ты когда так что это будет. А не, это в мониторах только. Ну, в колонках не было. Их не жалко. В колонках не было.
Олег, ты сіль дал нашим? Сіль дал сюди? Закинув, ні? А ти ж не можеш? Як я зараз закину? Он что? Бачиш? І тебе повинно Что? поділитися. І ти не вийдеш з этого, а поділишся. Нет, это конференция. Зараз вопрос мне не потребный. Где, на зорочке? Нет. Поділитися. Мне только показ ссылок. Зрители. Олег, у меня этого нема. Я зараз поделиться не могу. М? Какой-то скачок только вступил. Ну, я не знаю, что у нас надо. Телефон перестал. Я готовий буду робити. А, ти будеш робити? Хлопцы там по пиву. Витя включился. Витя, витаю. Так, у нас кто глядит? Евген Зверев, Сергей Маврин, Ира Кира, конечно же, Баб Доволі. Витя так само есть. Добре. Будеш наші тримати. Ти не будеш ходити. Чего? Тримать телефон? А ты куда? Ну, а я буду ходити по кругу. Ты куда снимаешь? В ефір виходжу, тільки в Інстаграмі. А, ну добре. Ну буду тримати, ну що робити.
Не будем никаких шагов. Так, не починайте язик по ключу. Добре, я... Де? Юрс, не буде ніяких оперативних. Следует. Зараз подивається. Спробую ровно. Не, ну. Давай больше, больше. Зробити. Ага. Ага, ось ще Олександра Доброва. Вітаю, вітаю. Вітаю, так само долучилися до нас.
Хуценько почнемо. Покуль вольно. Может, тебе, конечно, ты изолента. У тебя есть изолента. Угу. Должен ли я продолжать? Микрофоны там. Не-не-не, я... Примацоваться. Не, у меня вот пришло гумки. Саня, дай. Выключай музыку. Все? Вітаю всіх, хто прийшов. Сядайте в утулі. Гэта першая спроба нашай асацыяцыі, штосьці падобнае зладзіць. І як заўжды, Алесь Денисаў у нас наперадзе. Чаму? Быў такі у нас праект, калі мы зразумелі, што прыязджаюць людзі, дзе палітвязні, трэба мець нейкія свае стасункі паміж сабой. Трэба наладжваць адносіны, наладжваць новы быт, новае жыццё, хай у замежжы. Галоўнае, каб вольнае. Мы пачалі збірацца на вісле. Маленькімі супольнасцямі, маленькімі кубкамі. Потым все болей і болей. Врэшце зараз гэта ўжо існуе як цэлы фэст. Так, я згодны, што все, што мы тут робім, гэта вельмі цудоўна, але ў гэты час людзі сядзяць. Шкада, на сягонняшні час гэта таксама адзін з выхад, адзін з барацьбы. Казаць за гэтых людзей, спяваць ім, трымаць за іх голас. Вы ведаеце, калі я сидзеў у калоніі, до нас дайшлі звесткі, што дзесьці в Талліне узладжаны канцэрт, дзе прысутнічалі фотапалітвязні. Яны ў нас тут таксама прысутнічаюць. Ужо не ў якасці фото. Я бачу здесь шмат людзей, яны палітвязні. Хтосьці скажа былыя, а я скажу, што прытрымліваюся поглядаў такіх, што былымі мы станем тады, калі у тых гарадах, дзе атрымалі на родной бацькаўшчыне, з нас будуць сняты все абмежаванні. А пакуль мы палітвязні, адбыўшыя свой тэрмін і знаходзячыся ў статусе прымусовай дэпартацыі. Але ж жыццё ёсць жыццё. І яно заўжды штосьці здоровае, цікавае, нечаканае. Вось так некалькі дзён назад мы ўсе ведаем, што аккаунт Дзецюкоў быў прызнаны экстрэмістам.
З чим, звісно, віншую. Оу! Це великий гонор. Але в моїм житті був такий цікавий випадок. У 20-му році, коли мене затримували, я з города Пружан, і хто ведає, що це за город, ведає, який у його стяг, який у його герб. І в одному із протоколів моїм було написано: затриманий за те, що виказував супротив владі, шляхом того, що тримав у руках невідомий стяг з виявою змії, у пащі якої знаходилося дитя. Позавчора я глядів в Олесі канал, де дитюкам признали экстремистским лишь за то, что у их лога у выгляде сердца с курильными трубками. Навіть вимовити все тяжко, тому що починаєш реготати і все. Вот. Ідея эта у нас давно була. Дякую велизне, що Денис її підтримав. Мало того, як і на фесті, про який я тільки що розповідав, і він долучився один із перших. Так і тут, на ось таких імпрезах, я, мусить, викажу не від одного себе слова подяку. То, що наші концерти, івенти, тим більше, що у нас не зовсім концерт, все, що тут зробили, все, що тут знаходиться, та смачна кухня, яка вас чекає, це все зроблено руками політв'язнів. Політв'язнів життя тут у заміжжі складається по-разному. І ми поспробували, що додаток показати те, що наші люди, вони вже починають тут свій маленький бізнес. Вони починають тут працювати. Це вельми годні і чудовні люди. Я вельми сподіваюся, що всім буде подобатися. Ну а зараз, можливо, кілька слов Олесі на початку. Давай. Дякую Олегу і всім, хто прийшов. Ну, добре, все, що прийшов, я потім скажу пізніше. Значит, я еще раз повторюсь, что это концерт не мой гонор, не всякие там пятисегодии и не всякие эти экстремизмы. Потому что, в принципе, экстремистом-то я уже троечий, у меня уже 3 тут медальки висит. Потому что Белсад, потом сам особисто, ворог народа, да, нет, не ворог народа, ворог державы, да, враг государства. Фильмы такие некие с каким-то черноскурым актором, это не важно. А третє, вот да, зараз вот ще й забуду. Слухайте, я можу почати з концерту що-нибудь скажу, а так я просто скажу, що у меня не склалося такое сяброўства с Белорусской ассоциацией политвязів, хотя я сам не политвязен, я тільки на сутки бывал, ну, в сенсі, мог бы сидеть, это докладно. Вот. Ну, як мінімум 3 артикули я веду кримінальні, здогадуюсь, рішенники. Ось. І тому, ну, скажем так, моя душа близька. І лёс мой, судьба, так само ну, могла бути цілком один отлюстровувати то, що пройшли люди. Я ведаю, що вони пройшли ад. І тому, коли яны звертаюцца, я заўсёды адгукаюся, і як уже было сказано, что фест, ну это не был фест, это просто такая была, пробачьте, пьянка на березе Вислы. Потом это уже перетворилось в что-то такое серьезное. Вот. Ну и не только я, и там и Денис Шматков, и з яким ми супрацовничаємо, і Сережа, так само тут присутніше. От у нас якби раніше у нас була одна дуда, а тепер вже аж на 2 може бути. Ось. І, добре, я вже зашмат кажу. Значить, сам этот канц, як ви зрозуміли, понеділок, так собі день проводиться, але у меня просто текущий бегучий графік, і вельми тяжко знайти вольну суботу чи п'ятницю. Ось. І тому, коли є можливість, ну давайте зробимо. І дякую
великий Белдуму за то, что нас приютили, як кажуть. Значить, першими виступить 1,5 чоловіки. Вельми така самокритична назва. Ось, я в самый опошний момент, у меня просто так стрельнул в голову их запросить. И запросил их в афише «Немат». Потом Алис Яшин, потом я сольно и еще частку некую с хлопцами сыграем. Все, короче, рихтуйтесь, это самое, потом вас еще ежу чекає. Доброго прослуховування. Дякую! Усім вітання. Як ви вже чули, зараз буде грати, може бути, на вас співає гурт «1,5 чоловіка». Історія про те, що на нашій родній мові розмовляють 1,5 чоловіка. Ось. І хотілося почати, по-перше, з тої самої пісні, з якої, напевно, і почалося написання пісень. І ця пісня була написана ще тоді у Городні. І так само дякуючи Олесю Денисову, бо він був один з тих людей, які редактували шильно цю пісню. Тому пісенька з назвою «Даруй». Даруй за все мне, тата, матуля, хопить слез. Моя країна стогне, теперь это мой лёс шукать сябров, знищали черти ученых, людей сярод дворов. Навошта, так навошта, Тимурах был я вам, навошта били тетку, что крочила утра. Навошта стяги рвете, птидого рожистя, а вот теперь погоня нас не спынить, нас не спынить, нет. Даруй за все, бабуля, бо зброю в руки взяв, а лишь своего народу я пальцем не тронал. Я был в народной хвале со стягом на коне. З'явились дьяволов черных, за краты повели. Навошта, так навошта, Тимурах был я, навошта били тетку, что крочила утра. Навошта стяги рвете, седого рожистя, народ тебе погоня, нас не спынить, нет. Нас не спынить, нет. Даруй, дядуля родный, я перейшов мяжу. Моя країна раптом проснулась от сну. Проснулись все люди, и расквітнел народ. Як ты, партизан, где-то, где ж твой курамет? Навошта, так навошта, Тимурах был я вам. Навошта били тетку, что крочила утра. Навошта стяги рвете, седого рожистя, народ теперь погоня, нас не спынить, нет. Нас не спынить, нет. Коротше, хотілося б звернутися трошки до нашої назви і
все ж таки узгадаць некаторыя правила беларускага правапісу, калі гэта можна так сказаць. І узгадаць пра тое, што ўсё ж такі давайте як мага больш падтрымліваць свайго, карыстацца сваім, ну і так далей. Шышы. С детства казали, говори нормально, русский великий, ты по-белорусски достыху не успрямальні. Але ж у моей голове ты у моей души, жиши назаўсёды, жиши назаўжды, жиши пішаш ты. І по-іншаму не будзе у кароткае грубкае, у нашай грудзі, жиши пішаш ты. І по-іншаму не будзе у кароткае грубкае, у нашай грудзі. У школе таксама одних работей толдычылі з нашнасці мовы расійскай. На што нам всё гэта? На што беларусам? У кароткае ў сэрцы, у кароткае ў снах, жышы пішаш ты. І па-іншаму не будзе у кароткае грубкае, у нашай грудзі. Жыве Беларусь, Беларусь жыві, пакуль жывая мова, будзем жыць і мы. Шануй сваё, рабі гэта модны, мода ты пачне адчуваць сябе годна, жышы пішаш ты. І па-іншаму не будзе у кароткае грубкае, у нашай грудзі, жышы пішаш ты. І по-іншаму не будзе у кароткае грубкае, у нашай грудзі. А є, ви файні хлопці! Дякую, дякую. Слухайте, есть такая справа, что, на жаль, мы живем у такой рэчаіснасці, что шмат людзей, якія зараз пакутваюць праз свае нейкія прагнення, праз нейкія свае мары, попросту простое, что люди хотели бы неяк адчуваць себе больше вольна. И наступная гісторыя — гэта гісторыя пра шмат тых людзей, якія сидят зараз у гэтай зале. Гэта гісторыя пра музыкаў, якія вымушаны былі з'ехаць. Песня з назвай «Грай». Як твои суайчыннікі, ты в эміграцыі. Жывеш на гости, конечно, маеш рацыю. Стомлены, злым, не маеш што з'есці, стаіш на вуліцах Варшавы, ты спяваеш песні. Спяваеш, бо грае душа, спяваеш, бо рвецца сэрца, здаецца, ніхто не разумее цябе, ніхто не пусціць цябе пагрэцца. Грай, музыка, грай свою музыку, хай вее завее, і пусть дажджы. Грай, музыка, грай свое, хай ніхто не разумее твои виражи. Грай, музыка, грай свою музыку, хай вее завее, і пусть дажджы. Грай, музыка, грай свое, хай ніхто не разумее твои виражи. У притівках вийдеш на берег Вісли, розпалиш вогонь, де пустиш дим, ти знов один. Под гэтым небасхілам ты знов, як калісьці малады, нібыта не вісла нёбам, і не
родинами, с сябрами, не быта на вечеру, богат на стол убранный, не сам с собой гомонишь, а с братами. Грай, музыка, грай свою музыку, хайде запея, идут дожди. Грай, музыка, грай свое, а никто не разумеет твои виражи. Грай, музыка, грай свою музыку, хайде запея, идут дожди. Грай, музыка, грай свое, а никто не разумеет твои виражи. Нічого, народненький, братці, тримайся. Бери заплечники, святошний настрой, бери гітару і знов посередизу. Буде вінок, усьоню западе, скончиться хутка. Когось ці покочуть кулі, а кого сигарети. Де алкоголь? Тримайся за правду, пожити з усмішкою. Не глядячи на те, що було тоді. Ми знову будуємо, ми вернем країну. Ми зруйнуємо всі мури. Грай, музика, грай свою музику, хай не забеє, і пусть дальше. Грай, музика, грай свое, хай ніхто не розуміє твої виражи. Грай, музика, грай свою музику, хай не забеє, і пусть дальше. Грай, музика, грай свое, хай ніхто не розуміє твої вірші. Хай ніхто не розуміє твоє вірші. Дякую! Ну і наприкінці нашого виступу вот що хотілося б сказати, що, по-перше, на жаль, так само речаїсність, так само льос, так само так відбувається, що шмат хто з нас, шмат хто з білорусів удалили від своїх родних, не має можливості побачитися, притулитися, отримати некую теплыню і так далі. Ну, на жаль, так само пакулі немає ніяких більш веселих пісень. Але є не будуть, обов'язково. Будуть. Ось, і зараз пісня з назвою «Золотай». Золотай, золотай мне мать раны, что несу, я несу и прожить все. Не кричу, волком вырю от того, что гуляется своё. Подарила мне мать и крылы, как летать до облаков. Успомин мне не дает спокою. Той час, коли все было уйдет. А тебе, ведаешь, не треба
и душу спокой. Золотая мне мать раны, як немовлятку притуливши до грудей. Я засну, а легше почую твое стиплое, сынок мой любый, я с тобой. Сынок мой любый, я с тобой. Поважане господарство, так відбувається, що, на жаль, не тільки білоруси в еміграції вимушені покутувати, але і часами так атрибовується все частіше, що шмат білоруських міст зачиняється, на цей раз зачиняється Бек-Барбар. І усіх сердечно запрошуємо 30.04 о 19 годині разом з нами і іншими гуртами, які будуть виступати, так сказати, глибокий вайб, нормальово проводити час до самого рання. Сердечно запрошуємо. 30.04 о 19 годині. Дякую. З вами був гурт «Полтора чоловіка». Дякую! Олесю, ще раз з днем народження. Дякую! Полторы человека. Андрей и Леша. Буду спать. Так. Отак от. Треба все робити по-любому. От я не сказав, 19. Я ж не пам'ятаю. Це ж треба шукати афішу. Завтра буду ще одну афішу виставляти у себе на радіо. Так, маленький перерив. І зараз. Привітання всім. Тут хвилинка потрібна нам, як розкластись. Включи поки музику. Тут у нас інструменти. Можно полить, спасибо. Господарство! Дякую. Дякую. Так, маленький перепинок. Зараз трошки почекаємо. Хлопці трошки построїться, але все ж таки, пробачте, це все ж таки живий виступ. А у нас живий ефір. І господарство. Дякую за те, що долучилися до нас. Можно создать Музыку выбрать.
Вже gorące? Gorące? Все, замечательно. Телефон тримай. Что сам решил замацевать тут? Ласка. Так, пожалуйста, ми зараз зробимо два. Ну что, сябры, может потиху начинать? Что тут тягнуть? У нас Зараз. зараз будуть звертатися, якби почнемо грати, напевно. Нема проблем. Олесь Денисов з 50 годин тебе віншуємо. З екстремізмом. Так, і з екстремізмом, але також ми відомо ведаємо нашу мету, чому ми тут сьогодні граємо, дзеля чого, дзеля кого. Це предв'язні, на яких шмат застається у білоруських турмах, у Лукашенковських. Не у білоруських, я не Так, сподарство, прошу пробачення, ми зараз мацуємо телефон. Тут Примусовим. ось портрети 4 предв'язнів на стіні всього, ну їх, я думаю, над більше. Одна з їх – це Катя Андреєва, наша сябровка, наша колега, колежанка, яка працювала на Белсаті, ведаєте всі, напевно. І тепер відбуває другий термін, після 2,5 колонії, ще плюс 8. Страшно просто. І це як така ілюстрація до гэтай всей рэчаіснасці беларускай. Не буду я тримати. Як приклад, тому що про всіх 1200 чоловік, ці там 1300, колькі їх докладно ніхто не ведає. Тільки більш-менш ми можемо здогадуватися, хоча за свої болі, чим 1200-1300. А ось тому у кожного свій льос. У нас у кожного там сябры. Тому для їх так само ми граємо. І наш такий Ілля, вітаю. проєктик називається «Міністерство любові». Ми в основному, ось це Єжи Ширанговський. Бас-гітара. Ян Поляк. Ось. І я, Олесь Ященко, ми криху супрацовничаємо творчо з Олесем Денисовим, тому дякуємо за запрошення перед усім. І що ж, ну не будемо довго, перша пісня має робочу назву «Турилка», але вона має іншу назву, це «Гімн обманутих дітей». Чому так? Тому що жив один хлопчик однойшли. Ось, звали його неважно як, і йому подарили півника однойшли на день народження. І ось він взяв цього півника і полюбив, так я його постійно носив з собою, гулявся з ним, а потім, коли півник подрос, його вже більше не могли у квартирі тримати, і отдали бабулю з дідом.
І однойчі там були інші саме певники і кури. І ось по одним таким певнику там раз на тиждень приносили до хати батьки, от бабулі з дедулі приносили по одним, і він завжди питався, чи це не дурилка. Коли це дурилка, то я його їсти не буду. І так, весь час, конечно, йому казали ні, але однойчі певники всі скончилися. Тому веснова одна, здесь він проскочив. Тому гімн обманутих дітей. Сканал дурилка сльози у очах, болішний чувак на золку у кареку, і те спочив кульгавий недалека, бульйон летів пательні на вуглях. А може ліс, а може шкодний фор, голодный набегал сухого лесу, и ты, не меньше, жестокчатная пьеса, защелкивает мой верещный актор. Скакал дурилка, больше его нема, и радости тут меньше наклада, на смерть героя уронить, только канонами не ужить водор белка вина. А может лис, а может школьник гор, голодный набегал сухого лесу. И ты, не меньше, жестокчатная пьеса, слышал не быть мой веришный актор. Дякую. Другая песня называется «Сатурн». Ну, тут как бы постараюсь коротко. Это песня, усе, напевно, усім близька така історія в житті. Коли ти маленький, потім учишся в школі, потім в інституті, і в тебе ось сябров, весь шмат, там ти тусуєшся, ходиш з ними туди-сюди на пиво. А потім їх все менше і менше становиться. У кожного так, це іначе не буває. Ну і ось одної чи так сідаєш і думаєш, де всі тепер, це сябри. Ті вокалісти ще зберемося і думаємо, а ну зберемося, а може і не зберемося. Короче, Сатурн, я отшью только слово, как подгадать. Все, теперь. Прекрасно. Ці сябры твои, Сатурн, пошли теперь веселье. Все учатели, ті сышли на ясный взор, далеких взоров, океанов моров. Застался один Сатурн. Те дорезливый педант ходит по чужой орбите, чтоб объясниться, ты чужим краям снится, ты уже пел в гостях, и решение дома, ты тут, и ты там, ты там. Колись трава была зеленейшей, и лепшим был светлый час был наш. В очах дорога, в ушах satisfaction,
Теперь тут асфальт, ранее пляж. На этом свете танцевали с Прометеем и Пандорой. Кожный пройшов шлях, ставший чертовцем анёлом, своим анёлом, тебе знакомым. У них на том свете жар. У турне хитрён думал, хто ж його посадить. Сонце заходить і повзе по чорних кратах, чи порожніх кратах, календарних датах, неволі вір'я. Колись трава была зеленейшей, и лепший был свет, и час был наш. Ваша дорога ужасно distraction. Теперь тут асфальт, дорогой был пляж. Сон. Мне приснился сон. Нет. Потом. Сон. Кольоровый сон. Лицом с памяти выйти. Без воды тянул. Тянял я его на что. Закопал я его шляхом. Может быть, это я твой сон. Может, так это я твой сон. Сон был як дитя, дасть тобі життя. У його повний крик, а ти тебе не себе. Пригоняв я його на що, закопав я його шляхом. Может быть, это я твой сон. Может, так это я твой сон. Не рятуй, дай сердца рве, заберу метель в траве. А у меня кольоровый год на моей руце тонкий лед. Раз 24 годины я вижу не будет. У этой квартиры, у этой покои, у этой баллоне, у этой
Мухиной квартиры, у гэтым палоне, у гэтым мерзотным микрорайоне, Мухиной квартиры, у гэтым палоне, у гэтым мерзотным микрорайоне. Раз 24 хотели запалить святло, заворушится за стенкой мой пьяный сусед. И усмешка кота с судовой краины застынул по ветры, и згасны на версе. Усмешка кота с судовой краины застынул по ветры, и згасны на версе. О, Wonderland, як і ти, порой Бога не только. Бесконечный сенс остается шаровой мемой. Раз 24 хотели меня на вашу, 24 хотели уже не повернешь, а в наших хоромах напишут на наших крылах. И вытянуть нервы, и вытянуть нервы. Як и ты, порой Бога не только. Бесконечный секс остается шаровой мемой. Вау! Вера и любовь по мотивам ансамбля Pink Floyd. За твоей спиной правовник с ножом, лепей кровь машин крыть и сховаться за углом, где только мостки між ржавих ланцюгов і летній смерті. Чим повертаться знову шервені здорових, кальонний пояснил завтів гурт шальоних, яких тримають у больницах і вивозять, як показать в останній веру і любов. Братья, радуйся, султаны нефти из хлеба застылых. Мы все придем туды психично хворыми и принесем с собою правду быть вольными. И то, что без нас вера и любовь. Братья, мой дорогой, посвятивший промняне сердца, и святлом души ты научил их верить и любить, ты научил их верить и любить. Пардон. Го-го-го! Вибачаюся за таке отрималося нами. Но кто зарастет быстрее пускал самолеты, кто не хотел стать гуру, альбом пилота, кто не будовал лестницу с петлёю небо. Не дайте мне камнения, не дайте мне камнения, и коли рефреном зазвучат, стрелы полетят банкиры, на колер белый, вокруг катания морских узбережьев. Замкните меня убежи, замкните у темной вежи,
Пора забраться льняный дождь и продаж богов на голодной площади. Я жаль забыться на тих, хто з тобою ланцюгу, на тих, хто холодний, як риба, протягує дротом руку. Я жаль забыться на твой экипаж. Але ты виноватый за кожного з нас, ты виноватый за кожного з нас. В синем небе смерть, на кожному кроку, як шлях безмерний тягне до притоков поднималых принцев в ночном полете. Я ще на тебе приходить, я ще на тебе приходить. Тиснуть обелиски на своих героев, стал могутной темностью высоких хмроев. И ковидной смерти не жадал чужое, разнашить поясом твою. А завтра льняной дождь и дрожь врагов на голодной площади. Я жаль забыться на тихо с тобой ланцюгу, на тих, хто холодний, як риба, протягує дротом руку. Я жаль забыться на твой екіпаж. Каже, ти виноватий за кожного з нас, ти виноватий за кожного з нас. Сейчас тут Олесь Денисов. Олесь Денисов, как бы уже готовы, просто мы там домовлялись про одну ночь. Олесь, почекай, я ще про одну песню, просто я уже готов. И он готовый? Ну да, мы хотели разом там заиграть еще пошлую песню, а в этом будет первая пошлая. Добро. Она такая погольная, такая баллада, это приятно казать. Там уже верш есть. Вот, песня называется «Космос». И она присвячається усім білорусам, які у гэтай залі, кожному, я зроблю. Кожному з вас, які у Вільні так само, і в Повні, і в Востоку, які не можуть свободно додому доїхати. І ось давайте уявимо цей момент, як там наш дом. Сподіваюся, що ось не видно, ніяк не то. Не, добре, добре. Добре було. Тяжко вертаться в детство, народ жадали. В холодный дом уходишь, как кот по святам. Им успомины десятка годов ровно. Им отбивается сломанный кров черным. И только над дахом взором плывут пчелы. Космос не спит. Я буду вымышленно писать, но давайте, когда была такая репетиция. Лепше, стоит еще что-то.
Дякую, Томашна. Бо воно було на доброму зровні, я там почав комбінувати, ліпше застануся на ногах. Космос. Тяжко вернаться в детство, город шатан. Ну все, третий раз счастливый. Тяжко вернаться в детство, город шатан. Голодный дом, выходишь, як кот по статам. Ему вспоминал десятка годов ровно. Им отбивается стромами кровь черных. И только над дахом зору плывут челны. Космос не спит, космос для всех ровно. Стоп не репить под ключом, замок державный. Двери важкие, ты робишь крок глянь. Посуд у кухни помыты давно не крануты. Два рушники висят на цвиках, як покуты. И только над дахом зору плывут челны. Космос не спит, космос для всех ровно. Старый телевизор, Иисус Путин легкий. Крочит с иконы навпрост по воде кнопкой. Дыхают холодом, ложки коснутся. Был на полиции по мерам звуку громко. И только над дахом зору плывут челны. Космос не спит, космос для всех ровный. Мыши в шафе посекли обрус по буре. Нас тут сменился, удобимся, поснули. Дякую, гарно. Не записывал, це був у нас. Ми вже все. Вітаю всіх, хто долучився. Света, Таня, вітаю. Песенка, яка називається «Міністерство любові». Апошнім часом до мяне приходить девчина в сне и просит стойки, не молчи, я размовляю со мной ночи. Коли я ей никто не копал, и не любил, и не ждал, я написала день и ночь. Знаешь, любовь, знаешь, любовь. А мой сусед был инженер, любил закласть за калмер, и за спадницей кожною тягнувся я календелом, але кохання у житті, як не рано, так не знайти, і скарги пише мой сусід. З Львові, з Львові.
Zabranie użyć los, Jano ratuje jak patrzą, ale jest serca jak narzą. Jano to jest zabrana, Jano pytanie staje zna, Jano panów wiedzy nie nosi. Niech zastary moje, niech zastary moje. Jest Jaszczak, Jerzy Szrągowski. Ale z Denisą. Дякую! Еще раз вітаю тих, хто доучился. Так, я гляжу на Света и Таня. Доучились. Доброчка. Угу. Ты еще несешь? А, вот, цвет. Цвет. Олесь, Олесь, твои 18. Ні, 18 років. Нехай буде 50, а лишь твоє. Дякую. Можна прибрати этого, Убираем который... этого Денисова, да? А то вашего папу и вашу маму ты там Дякую, великий. Какие люди? Я хочу еще раз подякувати усім, хто організував це все. Дякую велике. І, звісно ж, усім, хто сьогодні грав на сцені. Єжику, Олесю, Андрею, Леша. і Леша Жоргіну. Я почну з Владимира Короткевича. Олесь, Олесь, гитару включи. Что? Гитару включи. Ну, господарство бывает, конечно. Что ж, вот.
Добре, що зауважили, ну. Я могу, конечно, Не, Олеж, ты мог и так сыграть, ну это ж я нормально. себя вытянул. Ну так. Давай. Можно? Я еще раз повторюсь, что пошлю с Владимира Короткевича. Поглядим, как это будет, потому что я тут себе написал 33 песни, и треба скорочать список. Повешенным 1863 года. Коли ведут на бордаж, ты помнить волны не простят. Да вверху мачты экипаж с веками прибивая сяк. Давно сдалась на вокзале, и только зараз выбором под всяком, что правду не хваль, забегая разом с кораблем. Крылья краины наша бель, приходит час народных снов, и нашей воли корабель не скоро нигде на дно. И сегодня вечный наш протяг, он небо на свиданье дня. Устремутся нас, як у листях, як куколі боку нельзя снять. Устремутся нас, як у листях, як куколі боку нельзя снять. Так потрошки будем раскочегариваться, але будет шмат лирики. Эту песню хотя бы присвятить своей жонке. Надеюсь, она тут есть в зале. Я ніколи в своем житті не писал верши, и ніколи в своем житті не писал некие посвящения женщине. Хотя, ну, все, что были побольше, подается, были фетские. У нас так на грозинчик, кажется. А с этой женщиной мы уже 24 года разом. Мне подается, что Владимир Короткевич заробил за меня еще ранее. А я только готов почув. Ветер книгу на окне читая, скучные сторонки стал лечить. Вверх засыпал бетом, отквитаючи, что стоит у черном гармаче. Бы сказал, куда ты, братка, лезешь со своим коханням и тугой. Их не порвать с цветением березу, с кветками вільготними его. И какая на подвоконне, стиснувши сукенку, помышляет,
З-пад просвеченої глядіть долоні, на несмілий люд голубеня. З-пад просвеченої глядіть долоні, на несмілий люд голубеня. Ну, это не мне подзять, потому что моя жонка это декабристка. Мы любим все. Ось она просто вирішила все ж таки виїхати, згодивши все у своєму житті, дякуючи своєму класному мужу. Я бы могла, не приехала. Вот так. Надпись на камені над криницею. Так само Володимир Короткевич. Вороги хмари смело знищить шли. І тоді наша земля боронила знов подих синок. І знов у метвіяння одиходили храми, городи. Переклинися, оттуда доносила водку звонок. У метвіяння одиходили храми, городи. Переклинися, оттуда доносила водку звонок. Кожний краплі життя не згасає, звись. Душі забитих капоти літають саду. Где мириады чужинцев спитаю славянки крылись. И в океана якому имя Беларусь, Беларусь. Где мириады чужинцев спитаю славянки крылись. И в океана якому имя Беларусь. Стебры составились густые и крылодушные шли. А земля и вода и добро скороняли, то есть брос. Будут навек укрылись на этой земли. Будут навек мужные мудрые реки, народ. Укрыться на этой земли. Я про то, что песня это, ну, кстати, верш был написанный Короткевичем в 70-х годах. Ну, для того часу это было, конечно, крайне революционно. Когда будовались, ну, скажем так, ну, советы, там, все такое, советский человек, и тут, а далее я хотел бы, знаете, перерасти до человека, якого, ну, творця. От якби протяг. Я просто тут кажу, что приходится просто на ходу. Може, чекай. Скорочащости, и я уже сгубился, потому что раздруковал плейлист, а плейлист уже теперь якби, ну, трошечки не подходит до того листа, який был. Ну, добре. Добре, давайте тоді. Ви всі видите сейчас городник. У кожного свой свет.
В Пружанах свой свет, у Бирости свой свет, в Минску свой свет, у Городни свой свет. Нигилевец Нигилевец Эмра. Что ты зародишь? Утварая дорога, знак крыша старога, и вокруг меня свободная зорка, не вы там прокатился помог, молоденькое окно же. Один брюсим небокрае, камень усмею спиралью, а прочь небо. Ничего не маю, один брюсим небокрае, камень усмею спиралью, а прочь небо. Ничего не маю. Хто не ведає, це Данута Яновна, Бичей. Це апошній наш класик, яка особисто віддала і Короткевича, і Быкова, і Янку Маура, і шмат ще кого хочеться Гора Бородуліна і так далі. Це апошній чоловік, і от вона зараз проживає у Гродні. Дай Бог їй здоров'я, тому що вона вже вільна, старенька тетечка. Бабулечка. А вот еще один гродзенский поэт. Снег, видите? Налетела на кровь зима, ходник слизкий и русский, мур высокий туман. Сегодня с ветами боку гуляем мимо яе. А кто отбудет, а что будет завтра молчать? Анёлы мои, молчать, анёлы мои, молчать, анёлы мои, молчать, анёлы мои, молчать. Наша дома сословие от польской царской поры. Тут сидели великие люди с подручников замогали. Сегодня с Гетагабуку гуляем мимо я. А что отбудется завтра? Молчать, анёлы мои, молчать, анёлы мои, молчать, анёлы мои. Молчать, анёлы мои, молчать, анёлы мои. А народ, пишите, штукается, нема часу ему гулять. Демократами
каждый румянится, треба красить и зараблять. У провинции город веселая, и не гаснет, гаснет. Голубий летос над костюмом. Слизкий ходника летом. Далее я хотел бы распевать песню, яку присвятить всім людям, які зараз змагаються за Україну. Там шмат білорусів, різних поглядів політичних і так далі. Я знайомий з різними правими і лівими. И одному анархисту, моему доброму приятелю, скажем, Саковлю приятелю, вырятовал жизнь, життя на полі боя фанат Динамо Київ. У звичайному житті вони, хоч і за все, були б ворогами, але на полі бою там все по-іншому. Гэта песня на верш Анджея Почобота. Надеяма, як ніколи на Бога покорна, ти полна заховалася зброя, і в усни все шепчуть, проклявся зброю. У руках за зробить п'ятий крок, ось у моралі першим натиснусь, на спуск один раз, не витягнути один раз позбегнусь, бороться за зброю. Я у руках за зброю. Що буде потім, усе равно, що потім ухай смерть, яку нагорода не скончиться, не скончиться боротьба за зброю. У руках за зброю. Я забыл сказать, что это мой приятель, Городецкий, антифашист, анархист. Уже 3 года як воює в Україні. А життя йому вирятував, як вони мовчили ворога. Слухайте, я обіцяв, що не забити заспівати нову пісню і спробуємо прозвучить зараз у першому.
працяг таго, што гэта быў Анджей Пачук, вот на ягоны верш песня. Гэты верш быў напісаны, я так разумею, дзесьці на пачатку 2000-х, напрыканцы 90-х. Але ён не згубіў сваёй актуальнасці нават у 2025 годзе. Генералы сусветнага шчасця з усмешкай рыхтуюць вайну. Што будзе новым асвенцам, ці проста пасадзяць у турму? Што будзе з табою заўтра, калі распачнецца вайна? Калі ашалелы фюрэр заўе, хай будзе вайна, сушая свята. Дальше, суки, эх, сушаты. Тотальность военская свята уцякла ў век падзей. Тут за, а там тыя супраць. Система мацней і мацней. Рабы у таго не пляскаюць, халупы віляюць хвастом, а мілы каханы фюрэр уваходзіць у кожны дом. Сушая свята. Дальше, суки, эх, сушаты. І там на гарэлкі мора, бо што нам патрэбна яшчэ? Размова аб нашай нядолі і ціха сядзем у куце. Свабода круціцца ды згінуць пад п'яныя слёзы сяброў. Яны нас, напэўна, пакінуць і стыня ў жылах кроў. Сушая свята. Дальше, суки, эх, сушаты. Слухайте, я тут пакуль што з гармонікам разбираюсь, можа ўсіх нейкія пытанні, то я готовы адказаць. Я не готовы абмяркоўваць сваё сексуальнае жыццё і сваю радню. А на ўсе астатнія пытанні я готовы адказаць. Калі ёсць, то калі ласка. Не, попросту аплодист. Что? Попросту аплодист. Аплодисменты. Я подумал, что это снова какие-то курицы на трубке. Добре. Ну, далее. Який день Бог не зауважить. Мы уже потиху идем до того, что тут на сцену выйдут еще люди. А кроме меня, Я хотел бы еще слово попросить. так и ласка. Слухай, ты меня полюбишь.
крышечку готовать своего сябра. Как кто мне в житті сказав, що я горілку буду пить із що будемо сябрувати. Але хочу розповісти невеличку історію. Можливо, не зовсім тяжка колонія у мене була у Бобруйську. Ты сидел у еще такие мягкие часы. Я сидів так, після 20-го. Але я білоруськомовний, тому особливе до мене ставлення було. Приходилось і під ножом помогнути, спати без шиби. Ну, что тут уже казать, мы уже повыходили. И зубы обценки рвать. Все в житті было. И ось у самые тяжкие часы своего життя. Нават коли трапив на промку, уже было, думал, полегкость некая будет, крышку легче, а коли ось гэтые белые яны ловили голубов, подпаливали их и назирали, як и налетают горелки. Ось у такие часы я доходил, тестил голос, тестил про себе. Спевал гусла. Может, будет позднее. Я не про зараз, я ввогуле кажу, я історію розповідаю. Так у моїм житті здарилося, що недовго після визволення пошпацарував по волі. Врешті поїхали ми знову. З одного такого затримання вийшли, моя жінка сказала, для мене відкрилася ще одна Білорусь. Невідома для мене. Ти як хочеш, я поїхав. Ночі почалася евакуація. Трапивши сюди, я почув наші дуди. Познайомився за лісом. Перший день співав, це була акція Дня політв'язнів. Ён самастойна зразумеў, што адбылося невялічкае такое затрыманне па часу, і людзі яшчэ не прыйшлі. Просто взяў на себе кіраванне ўсім. Адразу людзі адгадаліся. Перадаю сябра слова. Дякую, Вікі. Слухайте, мне справді тяжко зрозуміти, що ви там пережили. Ну, в сенсі, наскільки кидали. Ось, але збільшого я з'їздив такі часи, коли ще видавали білизну. Сьогодні треба подумати, да? Прикиньте, мне дали, ну, в 2012 году мне дали, сколько там суток, 12 суток, не памятаю, дали, и на чем мы побили мыться. Сегодня, ну, вот мне коли рассказать, расповесить людям, которые сидели в сегодняшних умовах, конечно, они будут рогатать. Вот. Ну, эмигрантская песня, это Андрей Хаданович. С Андреем Хадановичем меня шмат чего связывает, и сегодня еще что-то получить. Я ему дослал мелодию, он просто награл какие-то аккорды и сказал, слухай, давай что-нибудь эмигрантское замутим. И вынюк отрымался классная песня. Можно мы не только на радушечке потише. Дякую. И свет поравнать с больницей. Цветочек змянить, спокойней стало меньше. А ты в окно завалился и просто все заваливая, чувак, я не могу петь, я тебе не шую, гитару все запеваю. Добре, добре. Можно зробити просто Зараз.
одной от ног звонницы. Коволю достать огонь. Дякую. Другим молочные реки и просто вырыли мосты, с яких спевают сновы нескоренные коты. Теперь благословите было и иллюзии тих один. Пошли мы на солнцу вырыли пропилил карантин. Не был забытой поляне, где сон давно не шумно. Векранцы и недели в черно-белом кино. Башен свой край уснул с волей и долей. Эмигрант, выбор слез, котится по небу с контрабандой воз. Взор в шаг слез становится болей. Это вельми менская песня, потому что писал текст менский, мінські творці. Спливає туди дереві, у новый цудовный свет. Слепянка с великой слепни, с подвеек глядят вслед. А свет гуляет с душою, покой домой ты бежим. І робить своє чужое, як дома своє чужим. Мы делимся новым стилем, мы дыхаем про запас. Хотя не под иншим шпилем, пока своим сейчас. Сгони на чужой просторы, сбираем гнезды свои. Шабрать высокой торты, надею нам подарим. Эмигрант сон, ветер спевает стума кино. Пашем свой край, уснул своей долей. Эмигрант сон, котится по небу с контрабандой воз. Взор в очах от слез.
Ну, в связи с тем, что мы сокращаем программу потрошечки, потому что кто же, выходи на сцену. Ты только, и кого? Это бетон! Звичайно, ми від цієї пісні скончаємо концерти. Ну, не то, что скончаем, а просто мы не играемся вот в эти веселые штуки, когда там все сходят со сцены и потом снова вертаются. А? Все сидят, нет. Выходим все? Не, поки що хлопець одного, а один наступний вже виходить за ще. Да, мені вельми приємно бачити в этой зале одного из наших тударов, Сережу, вот сидите, я уже его уже упоминал. Леша Жохин, где ты, родной? Без тебя не можно подключить. Был межтиншим хатый край, кому пекло, а кому рай. Жил покутно, збройно и брашно. У истории наших веков тяжко першая с городков. Это потом сумно и страшно. Жертва горы, горы писать, лишь правда не читать. Молодые выйти старые. Могу вечности придет час, под себе закон не даст. И с коронкой книжной накрыет. Не той аккорд я взял. Все, кстати, те аккордеон, ну, баян. Я им сказал, они там где-то тупанулись, наверное. Остатние Петро выходят. Марченко, удельник гурта Ильдорад. Ну, былые, окей. Ну, а теперь он значно больше важнейший чувак, потому что он один из тех, кто узначаливает дударскую школу в Варшаве, целая белорусская дударская школа в Варшаве. По-моему, это совершенно круто. Так, так. Все принесло стекло так. Ты мать? Оу! Так, теперь бы зайти что на углу, и она тут. Это вельми трудно. Я уже сказал, что мы вернемся до ходовых еще. Андрей Каданович видав некілька книжек своїх перекладів віршів. І зараз прозвучить дві пісні на вірш Уильяма Батлера Йейтса. Что сказать? Ну, ирландец, який писав по-англійську. При этом довольно крутой чувак. Я его, говорю, по-ирландски, ну, может быть, мы еще докранемся. Ну,
ненавижу подобне на нас. Бульба, ніхто не розмовляє по-ірландську, і, ну, і їх, ну, дистиляти, і що і так далі. Чорний вітер терновий кричить на клумах френд. Хвоща з лівої руки і все пролило ущент. Наша мод спираться нагнется, дотыкая шеи. Больно скоро на сердцах пылает светло очей. Дошли колена, Кэтрин, дошли колена. Ветер куклы выдушные хмары над колонной. На старожитным прахом смерть и страх рядом шарей. Желтые глары Будьмера прыгнул на бар. Ветер кровь с поветра сливала, плюется в бар. Наш вокруг, как повозка веруя, хлебом сырым. Только свечки идут распятием перед тобой кадым. Хто не ведае, адкуль гэта ўзялась Кэтрин, дачка Канліена. Ірландцам было забаронена хаця бы хоць штосьці казаць чыста. Ірландцам нават было забаронена называць Island. И тогда они начинали как-то так вот. И вот Кэтлин – это одно из назовов, як поміж собою ірландці називали Ірландію. На жаль, наша Беларусь може прийти до того, що буде заборонено вот таке слово, як Білорусь.
я з Ірландії, я со святої Ірландії, життя одно, і ти одна, а і я одна. Хотим со мною звала она, потанцуем у Ирландии. Один год я молодый, почему счастливым строем, один с веселой грамоты. Я знал, я настрою, иду по танцам довольно, тут я себя круче, если тёпло неприятно, и дура на всю ночь, а я я со связанной Ирландией, жильцо одно, и я одна, хотел со мной свободно потанцевать у Ирландии. Трамбон не играет время, на бокалами напит. А то ловит страсти, литером не суждено, промою гроз со злостью, а это жильцо одно, а я заранее. Я со святой Ирландии, жильцо одно, и ты одна, хотим со мной свободно потанцевать. Жильцо одно, и ты одна, хотим со мной свободно потанцевать в Ирландии. Догнал, Питон, догнал. Старый Питон, догнал. Один хлопець був нещасний, на життя прощав, за щастям загадав показ. На землю а сьогодні його, а сьогодні його. Завтра не вибиває сон.
світі осі, душі спокоїша, серце не знести, около роботи, забилася життя, себе сказала, ходить, позвілила бракай, а сьогодні, не самого сьогодні, а сьогодні, твой спокой помігся врагу, яким потребна молодость, твой спокой свет, що батька дав, твой спокой Спокой,
Тревожно, тревожно. Подняться захотел. Белая шаль, недолго до дома. Всего за край, теплится снова война. Просто дома окна. Слеза и половчись вдвоем. Той час пропал туда. Здається, і шляхом нема назад. Хватає слез на повночі поки. Так длиться узел, Боже сон.
Слухайте, мне тут струна порвалась, уже знать, что уже пора завершать. Потому что 5 целых струн. покуль я на тех не, она просто, она перестанет просто, ну, гитара не будет добро строиться, разумеете? Ну, и тому у нас еще осталось тут 3-4 песни, я думаю, что на этом уже треба завершать. Далее будет песня старого гурта «Кальян». Автор слова Андрей Соколов. Это наш агульный количество був сябра з Андреем Мелешкой, який тут приехал аккурат с Белостока. Мой давний городенский сябра реку. И он тут привез маечки наши. Я тут знову же, я з гэтага копейчины ніяк не буду мець. Але чувак штосьці робіць. Вось, і хотелось бы его неяк падтрымаць. Не так шмат зарабляе, каб купіць усе гэтыя ягоныя цішоткі. Пора помирать. Але нечто зовет нас жить. И лето хотел нас весь час выбачать. Але мы так хотели любить. Эй, после нас, прошедший свой шлях по смену, покинуть свой след. И когда мы сразу верили, что нечто не так, пойшу. Радиоактивный свет.
Оу! Ого. А зараз буде банджо. Командир, вперед. Наперед, давай. Зараз слэм устроим, ну. Поднимите веки, позовите Лунтера. Будьте. А вы на кого? Позовите. У нас тут две песенки, и все ж таки я как бы приехал уже, да? Тоже пора, ну, на финиш треба будет что-нибудь веселое, такое известно веселое. Далее будет песня, Ярик, здорово, будет песня на верш, ой, это кавер The Pox. Кто не ведает, что такое The Pox, але ведает, что такое Dropkick Murphys, Завел Маккензис там, и там, Флогин Моллис, то ведаете, что эти гурты народились только дякуючи Шону Макговану и ягоному гурту The Pox. Я собі хочу сон, нема себе вахом, у червоний гуляв, вірнішки в шанку, я всегда герой, а я сказав, я не буду тобі, давай тобі. Я хочу, починати, заскочу, я просто спила дырой, гулял за смертью похер, один ковылял, я пошелся в РВ, меня на день пел, вы собраться его, закуляешь кого, вы на солнце, я крочу, починати район, ночью, я крочу, заскочу, я заскочу, заскочу. Я хочешь компанка? У Марии разбилась и 15 кругляка. Я крочу, больше ночи даю, ночью. Я крочу, заскочу, я заскочу, заскочу. Я крочу, больше ночи даю. Ну, далее будет езжий филос. Чому ж всі ведуть тільки піжама порно і страхи на ляхи, на самом деле чувак сидел в 70-е годы за антикомуністичну діяльність. Неважно за яку. Важно, що суперсистема, яка подавляла чорний хліб і Карпати, як відомо, у наших турмах видають Карпату. Тому в перекладі Саши Помидорова это учится как черный хлеб и Карпаты, а в польском варианте черный хлеб и черный Карпат.
У вагоне раздеваем, у турмове соцвете, має свічати боки, і не маленьке, якраз плюшу свої очі, сумно стала на душі, пошарка цепі сльози, і я зрозумів, коли чорний хліб і багато подорожники самотні, а ми все шукаємо щастя, хто зоветься свободою, чорний хліб і багато подорожники самотні, а ми все шукаємо щастя, хто зоветься свободою. А де братик мой бабуля, за жаль не спиниться рима, що стикає не бадує, що не гля, і гавата з подорожники самотні, а ми все шукаємо щастя, що зоветься свобода. Тут и горько раскошнется, молодого шевелясь, перестаю сердце. Тело выкинуть на свете, а для тебя душа на смертью. Якщо ти не поки свету, на засоле в этом свете. Жадный хлеб, жадный рябок, погнали самодушу, вышел свободную женщину, который зрелище машу. Жадный хлеб, жадный рябок, погнали самодушу, вышел свободную женщину, который зрелище машу. Слушайте, господи, у меня все на голове прилипло. Можно банку вырубать? Так як присутніший мой сябра, з яким я знайомий з 1992 года, я його люблю і ведаю значно більше, ніж свою жонку. Песен йому не присвящав. Але є пару пісень, які ми виконували. На жаль, на гітарі не мав жодної струни, тому я думаю, що там трошечки. Олесь, схема шахматов. Мне бы хотелось бы... Зараз тобі дадуть другу гітару. Що ти переживаєш?
Леша меня просто уже выручал. Неяк мы грали с Лешей и с Андрюшей в неким пабе. У бэкдора який зачиняється. Ой, ты про это сказал? Так, Ты же хотел сказать. сказав за это. На жаль, так, 30.04 останній концерт. Запрошуємо всіх. Можешь послушать, все прошу. Зараз прозвучить опошнее. Уже пробачте, але усі стомилися, і я в тому віку. Пісня, яна не буде по-белоруску, яна буде менавіта... Что вы хотите сказать? Слушайте. Конечно. В смысле, я тут блокирую, кто выступает. Я слова не даю. Ну, і, до речі, знову ж актуальне, коли є питання, тому що опошня пісня, вже потім я пойду, і у мене вже буде не до ваших питань. В каком году было восстание Спартака? Что? В каком году было восстание Спартака? Так это до нашей еще. Историки. И не поспоришь, да? Это песня на Тарсянс. Леша, не переживай, не порву. Я там педиатр не взял, потому что гитара не моя. У нашей дворы поселился мент. Мужики направились в Москве. Было все спокойно, не было печали. Все выпивали домино, забивали. И вот теперь такая херовая новость. Стала я в вашем горле после весна. Соли как красота. А в нашем доме новоселье мента. Ясна, Соли как красота. А в нашем доме новоселье мента. Все мужики на нашем районе по малолетке отметились на зоне. Дядя Коля сказал, что каждая оборона знает, что интранов заслали масоны. Дядя Марик кричит: провокация! Все менты нетрадиционной ориентации. Весна, Соня красота. А в нашем доме новоселье мента. Весна, Соня красота. А в нашем доме новоселье мента. На новоселье менты пугали всю квартиру, сосали, пробачьте, заплевали на балконе, жарили шашлыки. Ну, а шо они не люди, не мужики? На утро мент с баллона полез чинить розетку. Приехала потом за ним медицинская каретка. Весна, Соника красота. А в нашем доме охота мента. Весна, Соника красота. А в нашем доме
А в нашому домі на весільний вінок з великої квартири приїхав Посвящается всем пидорасам. Я не гомофоб, а всем пидорасам, которые приходили до моей матери и довели до худки допомоги. І я так розумію, будуть далі приходити, я так розумію, що у нас шмат у кого є люди там, за кордоном. Пробачте, що все ж таки поляки скончили, і пробачте за мой французький, але просто вже просто здають нерви. Але мечти живе Білорусь і живе вічно. Все в сад. Дякую! А я хотел бы попросить... Я хотел бы попросить усіх, хто приймав уділ у сьогоднішньому концерті, усіх виступовців подойти на сцену. А покуль я скажу, коли я помру, я живу в Беларуси, коли я помру, и Петр меня зустріне для брам раю, і він запитає, у чим твій сенс життя був? Я кажу, що коли у Денисова рвалась струна, я давав йому гітару. Ну і дороженькі, по-перше, я попрошу скончити ефіри усі. Все, господарство, всім пока. Всім пока. Все, трималося добре.